нічні обстріли, про них теж хотілося б згадати. Значить, що ми маємо статистика на цю мить від повітряних сил ЗСУ. 35 ударних БПЛА використали росіяни упродовж ночі, майже половину, це 15, ну фактично половину, вдалося знищити. Джерело я вже озвучив, хто про це інформує. Значить, Миколаївська, Сумська, Черкаська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Харківська, Херсонська та Київська області. От, власне, на цих відтинках були збиті російські шахеди, зафіксовані відповідно на цих відтинках. Те, що не використовувалися ракети, я вже, знаєте, от сьогодні, просто перебуваючи на вулиці, їдучи на місце роботи, чуткі запитання від людей на вулиці. Ага, ну якщо зараз вони активно використовують дрони, ну то занедовго прийде той час, коли ми будемо мати чергову ракетну змасовану атаку. Чи це так працює? Ну, знову ж таки, практикою ми пам'ятаємо, що саме ракети ворог накопичував певний час, і потім, коли вони їх накопичують, вони дають такий масштабний удар, дуже активний, який є неприємним для нас. Скоріше за все, вони знову накопичують, тому що ракети – це трішки інше озброєння, яке треба там дістати, привезти, підготувати, накопичити. Шахеди у них йдуть, по суті, в безперервному постачанні через інші терористичні країни, Іран. І, до речі, останні дні дуже дивна активність ворога дронами. Дуже багато, по-перше, просто польотів, тобто вони не летять одразу в ціль, яку вони там собі зазначили, щоб то не було. Вони літають буквально по всій країні. Вони змінюють напрямки, вони нібито проводять якусь розвідку, дорозвідку, виявлення. І дійсно ці масовані, там дуже багато і фальш-пусків, або просто пусків, які там літають. Тобто дуже дивна така активність, можливо вони дійсно готуються до застосування ракет, але суті для безпеки наших громадян для нас це не змінює. Тобто нам потрібно реагувати на ці всі виліти, на ці всі удари, на повітряні тривоги, тому що будь-то шахет, будь-то ракета, вони небезпечні для нас, і нам потрібно реагувати на це в будь-якому випадку. Завдяки чому це стало можливо? Я маю на увазі ось ця зміна, скажімо, поведінки, траєкторії польотів цих шахедів, коли вони летять не в ціль, як ви сказали, ну, фактично маневрують по території цілої країни. Це технічна радше історія, чи це просто зміна в керуванні, в тому, як росіяни ними управляють? Росіяни не сидять на місці, вони готуються, вони, попри те, що вони вже воюють з нами, вони все рівно готуються до війни. Масштабніше, вони технологічно намагаються щось вдосконалювати. Їхні союзники, які все життя живуть війнами, погрозами, розробленням зброї, тому що це одна з основних їхніх важелів впливу на інший демократичний світ, який живе мораллю, там економікою і тому подібне. Тобто проти цієї всієї демократії збирається завжди сила на іншому кінці світу, і це їхній єдиний спосіб, тому що терористи по-іншому не вміють. Відповідно, вони вдосконалюють, вони будують, вони розробляють, вони накопичують. І Росія – це одна з тих країн, яка так робить. Відповідно, далі буде більше, вони будуть далі вдосконалюватись, вони виділяють колосальні гроші в бюджеті на військове, промислове виробництво, на військову сферу, на техніку, на ракети, на дрони, на реби, на розвідку, на все, тому що вони хочуть воювати. І поки що для Європи ми єдина надія, яка може стримувати Росію, тому що так як вони готуються, це показує те, що вони готуються до більш масштабного, так як робив Радянський Союз, так зараз робить і Росія. В усіх сферах, в усіх діях вони співпадають з Радянським Союзом. Це дуже легко прослідкувати, і до цього треба готуватися. Тому вдосконалення, оці посилення, технічні розвитки – це все просто наслідок того, що росіяни не сидять на місці. Про українські дрони, я думаю, теж варто сказати. Тут напередодні з'явилася новина. Сили спецоперації ЗСУ показали кадри знищення опорних пунктів російських
окупантів на Запорізькому напрямку. Багато хто, я думаю, ці кадри бачив. Значить, окрім знищення ворожих цілей, потім з'явився ще один такий елемент, ще один відеозапис, коли фактично встановлюється український прапор, я би сказав, скидається з дрону, і це теж зафіксовано на відео. Ось ця, ну давайте так, почнемо там засадничо. Чи можна це називати перегонами в озброєнні дронів, тобто ось ця така технічна еволюція, яка відбувається з обох боків, як в цілому її оцінити, якщо подивитися на той стан справ, який маємо ми зараз, і на те, що мають росіяни от на цю мить? З перших днів повномасштабного вторгнення, якщо не з перших днів війни, ще в 2014 році, вже була гонка озброєнь. Тільки до повномасштабного це було більш одностороннє, ми доганяли, росіяни накопичували. Після повномасштабного вони накопичували, ми продовжували доганяти. Хоча в нас вже були такі вдосконалення, прогрес, у нас з'явилося нове озброєння, у нас з'явилися більші можливості, потужності, зміни, реформи в армії, хоча, на жаль, вони дуже далекі до покращення, яке б хотілося. І зараз, звичайно, йде гонка озброєнь. І, на жаль, тут ми поки що тільки працюємо над цією гонкою озброєнь з росіянами, тому що тільки ми зараз відчуваємо ту практику, ті бойові дії на собі. Тобто інші, вони просто дивляться зі сторони і там мають можливість десь щось проаналізувати. У нас іде гонка озброєнь по дронах. Раніше це були мавіки, кількість, тобто з мавіками з'явилися реби, які почали вдосконалювати. Зараз ми працюємо над гонкою з FPV-дронами. На жаль, більшу частину закривають волонтери. У росіян це працює вже більше на державному рівні через волонтерів, людей, організацій, які збирають, закуповують, але мають фінансування. На сьогоднішній день в FPV-дронах продовжується гонка озброєнь через тепловізори. Тобто зараз вже є нічні дрони, і ми, сподіваюся, це правда, тому що прослідковується зараз, тільки аналізується ця тенденція, що ми маємо перевагу в нічних дронах. Росіяни почали її теж використовувати, вони задумуються, вони розробляють, і це вже не секрет. Але з нашого боку, на жаль, силами волонтерів йде накопичення, тобто люди займаються, щоб бійці отримували, цивільні волонтери займаються тим, щоб бійці отримували вже FPV-дрони з нічними, з нічним баченням, і росіяни зазначають вже, дехто там вже ниє, плаче, кричить, у українців є ці дрони, вони їх застосовують, по нам вночі почало прилітати і тому подібне. Зараз йде дуже велика гонка з ребами. І ми, на жаль, відстаємо, тому що дуже багато йде запитів на волонтерів. Допоможіть, купіть реп, тому що треба ховатися від FPV-дронів на машину, на бліндаж, в окоп і тому подібне. І постійно там з далекобійними, то поки що, на жаль, ні в Україні, ні в цілому світі немає аналогу і хоча б близькому такому співставленню ланцету. На жаль, росіяни переважають нас в цьому. Постійно далекобійні якісь дрони, ракети, машини, артилерія, все йде в гонці, тому що той, хто попереду, той перемагає.